Тим часом Миколаїв поповнився ще одним цікавим туристичним об'єктом. В дитячому містечку Казка після ремонту урочисто відкрили відомий паровозик. Оновленого улюбленця дітлахів бачила і наша знімальна група. На майданчику біля паровозика сказати, що людно – це нічого не сказати. Діти усюди. Біля локомотивчика, в кабіні, на ньому. Півроку тривав цей ремонтний марафон. А значить, і малюки не могли добратися до нього. Найбільше цікавість підігрівали останні дні, коли відремонтований паровозик від миколаївців відділяли лише мотузка з прапорцями. А ще майже перед самим відкриттям у топку було закладено капсулу часу взамін знайденої. Тепер вхід відкрито. Такому результату дивуються ті, хто відновив паровозик фактично з нуля. Я даже не ожидал, когда мы это начинали, что ремонт этого паровоза вызовет такой большой резонанс в городе. Поэтому все действительно следили за всеми этапами работы. Фактически тут действительно то, что мы его, можно сказать, построили большую часть заново, потому что он был насквозь прогнивший. Дійсно, ще півроку тому паровозик виглядав зовсім інакше. Доступ до кабіни машиниста було давно закрито, з нього поступово зрізали запчастини. Він просто розвалювався на очах. Ми прийшли зимою з дітками, це вже було після морозу, сніг зійшов, нам було дуже больно, дуга відійшла, вона заржавіла. Ми понесли цю дугу Юрію Любарову, і ця ідея о ремонті вже зріла давно. Він дуже сильно переживав за сохранність паровоза, охранники за ним дивилися, але ця дуга була вже останньою каплею. Оновлений паровозик виглядає зовсім інакше. Починаючи зі зміни кольору, він тепер яскраво-червоно-чорний. Такого видно здалека. І, звичайно, відкрили кабіну машиніста. Дітей з неї не витягти. Згадують і паровозик до ремонту. Лазив і на кришу, і от сюди. І от тут була щель раніше, от десь тут. Я внутрі залазив. Подобалось, як його розкрасили, ну і що його взагалі зробили. Та що тепер можна заходити внутрі? Красиво зробили. Дійсно, кабіна машиниста привертає до себе увагу. І можна справді відчути себе у справжньому потязі нашого дитинства. Палаюча, наче справжня тупка. Це лише один з сюрпризів. Паровозик димить і гуде. Спецефекти вмикатимуть у вихідні. Крім того, в кабіні та машинному відділенні справжній міні-музей. Тут плакати з зображенням паровозів різних часів, а також інструменти машиніста. Для учасників урочистостей організатори підготували цікаву зустріч. Напередодні свята з'ясувався факт. В Миколаєві мешкає родина машиністів, які мають безпосереднє відношення до паровозика з Казки. Дід та батько Володимира Михайловича були на ньому машиністами. Сім'ї нашої стажу більше 200 років. Щоб точно підсчитати, не можемо сказати. Цей паровоз, що ззаді нас, колись був на Полтавському депо. Там начальником депо був Наумов Михайло Дмитрович, мій дід. Після того, як він йшов на пенсію, був начальником депо мій отець, Наумов Михайло Михайлович. У діда моєго було три сина, всі машиністи. А поки діти штурмують кабіну машиніста, урочистості тривають. А значить, тривають і сюрпризи. Цього разу від «Укрпошти». Ми підготовили спецмарку з цим паровозиком, можете в цьому убедитися. І конверт, да, порядка 30 комплектів. І один сюрприз ми підготовили непосредственно в дитячий городок «Сказка», який ми укажемо чуть позже. На конверті зображено різноманітні місця Казки та логотипи учасників реставрації паровозика. У вільному продажу марки знайти буде неможливо. Розпоряджатись ними буде виключно керівництво дитячого містечка. Відбувається церемонія спецгасіння марки. Показують і той самий сюрприз – аркуш, власна марка, що складається з 28 марок, на якому зображений паровозик. Далі триває концерт. А поки гості розважаються, директор Казки лише трохи відпочине. Попереду нові цікаві проекти. У «Сказки» у нас есть несколько проектов уже, которые прошли экспертизу и проектов капитального ремонта, потому что сегодня в «Сказке» многие объекты нуждаются в капитальном ремонте. Но прежде всего нам надо утвердить генеральный план развития, концепцию развития, потому что мы сделали концепцию, по которой «Сказка» преображается целиком, как весь парк. Нам залишається тільки побажати казкарям сил і добрих друзів для здійснення ідей. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.